Володька, привіт. Здравствуйте. В такій ході настрою. Україні, Сонечка. Героям слава. Чого ви так плачете? Розстроїлась. Бо треба не розрушати, а любити друг друга. Ну а що? Да, Владушка, що ви все, скажіть, що все буде хорошо. Я ж знаю, все ж буде. Ну ти не мика більше години грав. Тут догралися, що Леніна їм винесли. Алло. Да, я дзвонила. Зачем ви Леніна? Дівчонки, да, ми всі молодці. Ми супер, Влад. Ми ідеально йдемо. Ні, плачу тільки я, ну я за всіх. За всіх. Навіть за Нінку. Алло, Яник! Іди геть! Уволь. Все, тобі... Тобі вже... Не хочу просто в ефірі матюкатися, знаєш. Віть, не починай, будь ласка, я прошу. Все, ні, вже не помиримося, все. Ні, скажи Ренату, що це байдуже. Ні, от такий випадок. Ніякі деньги не помогли. Всі не за гроші, це всі знають. Добре. Все. Іди в сраку. Папа. Людям треба зараз любов і рух, розумієш? А не естетичні ті всі інтелектуальні штучки наші. Типа не здорові українки, а трошки хворі такі. Трошки замерзші. Інтелектуалка, інтелектуалка. Інтелектуалка, інтелектуалочка. Інтелектуалка, інтелектуалочка. Зараз все, що не так, це все провокація. Це 100%. Дома нема чого жарити провокацію. Ага. Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу. Людей расширяется сознание, смешиваются как бы слои, разное население, которое так бы ни за что в жизни не, ну, там, не познакомились или не пообщались бы в обычной жизни. Mm-hmm. И понятно, ну как бы никто не смотрит там друг на друга, как на какого-то типа, ты там не из моей тусовки, а другое сознание рождается сейчас у людей. Это очень хорошо. Потому что я поддерживаю своих друзей. Я вижу, как они верят. Как бы. Ну, я поддерживаю. Потому что люблю. Гайда на полонину! Дайте микрофон для барабана! Барабан! Барабан! Все, все. Тільки навіть не встигли сказати, він вже є. Треба вимагати своє, вимагаєш, коли до кінця ти обов'язково отримаєш. Це люди чужі мене тримають. Чого в мене тільки не було? Хіба лиш потєчого молоком і бракло, а бирше бегме нічого? А я не маю дітей. Перша дитинка була і останньою. Не маю рідні. Є, але такі бічні, дальні, йо. Чоловік умер, бо слабий був. Та й поки була дужа, коровку поросі держала. Та й забав'єлася. Куталася, громадила, знаєте. А я ні гона, ні коровку, нічого вже у світі. Треба добрих людей, аби хтось добув. Бо є ще старі, скаржаться на свої діти. Я ще таке, що мені не біда.
Греційку маю, йо, але не дуже велику, та й то добре мені, я знаю. А є ще стариня скаржиться на свої діти, що вони там гаркають на них всякі. Та й бідувала я так, що не гараздувала, усяке було, війна. Та я їла усякого ніякого, та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу сіденькому! Навіки Бог сіденькому!
ви як не зараз, хто як